громадська організація «Союз польської шляхти Житомирщини». Я запрошую на сцену до слова голову цієї громадської організації пані Наталію Іщук. Доброго дня, шановні житомиряни. Я дуже рада сьогодні привітати вас Днями Європи в Житомирі, оскільки наша Україна є географічним центром Європи. І ми, українці, є справжніми європейцями. Наш Житомир, він має дуже багато свою історію, яка формувалась на пограничі різних цивілізацій та культур. Від цього ми маємо Житомир, який є багатонаціональний, багатокультурний. На нашій землі різні народи, національності завжди жили в мирі, в злагоді, в співпраці. На Житомирщині, в Житомирі проживає найбільша кількість поляків на Україні. І я хотіла би запевнити, що для України Польща була, є і буде завжди важливим геостратегічним партнером, яка стоїть завжди на сторожі суверенної територіальної цілісності України, незалежності України, а також євроатлантичних і європейських прагнень України. Ян Кларк. Гіпноз.
техніка не витримує, але наші музиканти – люди професійні. Що б не трапилося, все-таки свою партію, свою місію вони виконують до кінця. Давайте ми їм ще раз поаплодуємо. Це студенти Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка, які сьогодні представляють громадську організацію «Союз польської шляхти Житомирщини». І наступна музична композиція. Карл Дженікс, «Палладіо». Так, шановні друзі, студенти Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка, Ігор Горбатенко, Поліна Хайрутдінова, Федір Сафронов, Даша Книжник, Михайло Томиленко, Анастасія Андрієва, Поліна Кирієнко, Мирослав Василюк та Марія Плавшан. Клас викладача Віктора Йосиповича Козловського. Це були представники громадської організації «Союз польської шляхти Житомирщини». Дякую. Бачите, які шоу сьогодні. Я ж не знала молоді, да. Погоріли. Навіть апаратура такої. Вашої харизми, навіть витримала техніка.